Доброго вечора, шановні українці, Доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Єршвець. Наступ на Київ, наступ на Харків, оточення Харкова, наступ на Суми, прорив фронту. Коли дивишся на Ютуб, тобі здається все. Кінець Україні, тому що? тому що, тому що, тому що такі заголовки пишуться на Ютубі. Ну, ясно, що люди пишуть заголовки на Ютубі для того, щоб у них було побільше підписників і їх. Більше людей дивилося А якщо сказати так по чесноку відверто, наступати на Київ, наступати на Харків, наступати на Суми, росіяни зараз просто не зможуть одночасно. У них немає сил. Наступати на одне якесь місто вони ще зможуть. Від слова поки що. Хоча російський наступ на фронті фактично вже припинився, ЗСУ стабілізували. На фронті ситуацію практично стабілізували. І росіянам нічого не лишається, як ракетами, шахедами, керованими авіабомбами по звірячому знищувати українців, заставляючи їх злякатися, панікувати, капітулювати. А ще є такі інформаційно-психологічні операції: ІПСО, і, і вкиди про те, що росіяни одночасно можуть оточити Харків. Наступати на Суми і наступати на Київ, на мою думку, це інформаційна психологічна операція Росіян. Не можуть росіяни зараз одночасно наступати на усіх фронтах. У них просто не хватить ресурсів і сил. Тому тримаємося, готуємося, не панікуємо. Підписуйтесь на канал, дякую. До нової зустрічі!